Росія намагається втрутитися в майбутні вибори до Конгресу США. Про це держсекретар Сполучених Штатів Рекс Тілерсон заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News. Зокрема, сказав, що хоча Америка вже навчена на своїх помилках і краще підготовлена до диверсії з боку Кремля, якщо Москва дійсно захоче вплинути на хід виборів, запобігти цьому буде майже неможливо. Серед іншого, політик засудив діяльність російського уряду в Сирії і підтримку режиму Асада.